Сьогодні лікарня швидкої медичної допомоги отримала від благодійного фонду Вадима Новинського два апарати штучної вентиляції легенів та майже по 2000 захисних костюмів, щитків та бахіл. За місяць таких індивідуальних засобів захисту лікарі витрачають близько 400. То, що необхідно для роботи. Сутки у нас використовується порядка 10 костюмів Вадима. Это учитывая, что еще нагрузка у нас небольшая. Завдяки необхідному обладнанню та засобам захисту сьогодні в Маріуполі одужало понад 60% хворих на COVID-19, розповідають медики. Карантинные мероприятия дали свой эффект. Мы не вошли резко в эпидемию. У нас нет в стационарах ни одного летального случая. У нас все больные выздоравливают благодаря нашим сотрудникам. Раніше маріупольські медики вже отримали від Вадима Новинського два апарати штучної вентиляції легенів. Хочу вас заверить, що ми продовжуємо слідити внимательно за ситуацією в місті, постійно контактуємо з городськими властями, і в випадку виникнення непередвидених ситуацій ми готові оперативно реагувати. Лабораторія сьогодні 4-ї лікарні, яку Вадим Новинський привез, вона працює. Кожен день 13 аналізів ми робимо, вже більше 300 ми сумарно провели, відповідно, ПЦР-розслідувань. Є і отрицательні, к сожалению, є і положительні, але ключове, що ми можемо оперативно сьогодні приймати рішення. А ще медики 4-ї, 9-ї та лікарні швидкої допомоги за боротьбу з коронавірусом отримують близько 30 мільйонів гривень від Національної служби здоров'я України, повідомив мер. Анна Слюсарова, Артем Карабецький. Інформаційна програма «Дзеркало».